перша неділя після свята Стрітення – традиційна пора для благодійної акції «Стрітенська свічка». Свої двері знову гостинно відкрив театр-студія «Срібний острів». Як завжди, тут зібрались добрі друзі, аби підтримати тих, кому необхідна допомога. І ніби все як раніше. Але варто поглянути на саму свічку, як згадаєш, що на дворі війна, і свічка Стрітенська цього разу стала окопною. Раніше ми допомагали онкохворим дітям. Сьогодні в зв'язку з війною цих дітей розвезли по всьому світу, по всій Європі. І ми допомагаємо тим, кому найважче. Це нашим солдатам, нашим ЗСУ, які зараз на передовій, які захищають нас, яких ранять, яким треба допомога. Зазвичай свічка лише символ, але в окопному варіанті вона має практичне значення. Вона реально може зігріти бійців в холодну зиму навіть у бліндажі. До того ж, ці свічки виготовлені дитячими руками. Ми, щоб залучити діток району, запрошували до управління поліції для того, щоб виготовляти окопні свічки для наших Збройних сил України. Дітки приходили, приносили свої свічечки, які в них на день народження, циферки. Також ми дякуємо отцю Петру за те, що він давав нам відходи від свічечок. Дана свічечка малесенька, але вона дає тепло. В окопі дві свічечки вистачає для того, щоб зігріти бійців в одному окопі. Вона горить близько 3-4 до 5 годин. Благодійний концерт розпочав гурт «Завжди зелені» під керівництвом Андрія Іванова. Тему військових козацьких пісень продовжила народна артистка України Тетяна Негрій. Був на концерті і виступ справжнього ілюзіоніста Андрія Абрашиковича. Цей захід сьогодні під час війни, він дався нам непросто, скажу так, бо дуже багато акторів, колективів, які приймали участь в наших концертах, повід'їжджали, розпалися, не до часу все це. Але потім виявилось, що дуже багато людей хочуть виступати, хочуть свою якусь маленьку часточку долучити до загальної якоїсь справи. Героїв, хто втоми й страху не знав, у двобої з війною жорстокою, хто в окопі тримає чий автомат на сторожі нашого спокою. Я крилами своїми захищають Україну для майбутніх поколінь. І волю, і силу я нови крилами своїми захищають Україну до зліва нашу крім. Гомоніли, щоб радісно дійти, і птахи на калинових квітах, щоб зібралась родина на свят за столом від любові багатим, щоб із щастям світилися вікна, бути чесним з собою і рідними. Україна щаслива і вільна, бути сильними, бути гідними. Захищають Україну для майбутніх поколінь. Пісня «Ангели» у виконанні Вікторії Падалки розчулила геть усіх. Тож Володимир Талашко, який того вечора був ведучим концерту, не утримався від особливих побажань і слів.
змлівав нашу квіт. Дивіться, сьогодні у мене унікальна можливість потримати перемогу поруч себе. Давайте ми побажаємо, щоб ці свічки були теплом, яскравим теплом наших з вами сердець, і щоб вони дійшли до передової, до тих солдатів, які чекають нашої любові, надії і перемоги! Не всі бажаючі змогли відвідати захід, тому для декого організували онлайн-зв'язок. От як для Катерини Сапожкової. Вона художник. Під її керівництвом раніше малювали хворі дітки з онковідділення обласної лікарні міста Києва. Зараз вона в Болгарії, де, звісно, не залишає волонтерську справу. До речі, вона нагадала всім, як рівно рік тому, 20 лютого, відбувся попередній благодійний захід. У прошлому році ми встигли щось зробити для дітей. Тому сподіваюся, що будемо робити, війна скінчиться, будемо робити добрі справи разом в дальнішому. Програмою вечора було передбачено зв'язатися онлайн з одним із тих бійців, заради яких і проводився захід. Мова йде про Дмитра, який до війни співав у хорі храму святого Феодора Освяченого. Зараз він на передовій, служить сапером. Декілька дзвінків були невдалими, зв'язок переривався. Але попри все Дмитро надіслав повідомлення, і всі почули його голос. Я дуже гордий за Україну і наш народ. Ми відчуваємо постійну підтримку від зовсім різних людей та установ. Але приємно, що всі єдині у бажанні допомагати армії всім, чим тільки можливо. Це, безумовно, пришвидшує і наближує нашу перемогу. Не зупиняємось. Разом до перемоги. А потім, після закінчення війни, разом будемо відбудовувати нашу нову Україну. Слава Україні! Тож захід відбувся. Кошти, зібрані його учасниками, підуть на потреби Збройних сил України. А ще того вечора декілька разів лунало побажання, аби за рік в окопних свічках вже не було потреби. І наступного разу всі повернулись до старої доброї назви концерту «Стрітинська свічка». Oh!